якщо ви хоч на секунду сумнівались, чи закидає Росія фронт горами гарматного м'яса, то дарма. Показовою є доля 155-ї бригади морської піхоти з Владивостока. Її наші захисники буквально перемелюють. Так виглядає черговий від'ємний наступ Росії під Вугледаром. Що у нас відбувається? Це що відбувається? Что это такое? Что-то творится нехорошее. Ну, понятно всем, что что-то идет не так, да, под Угледаром. Кадри, які ви зараз бачите на своїх екранах, це не просто традиційне знищення окупантів у виконанні ЗСУ. Вони вже увійшли в історію, але про все по черзі. Колони ворожої бронетехніки у напрямку Вугледара активізувалися у другій половині січня. І за місяць окупанти ледве просунулися на кілометр. А за останні кілька днів противник навіть був змушений відступати на попередні позиції. А это наша техника разбита. Идем на дачу Угледара. Вон башня танка, а вот сам танчик. Вот там в поле, вон видите, возле ворот тело какое-то лежит. Вот так и живем. А по телеку у нас, как всегда, все хорошо. Там не лише по телевизору, он, у зведеннях Шойгу, потерь нет. В настоящее время успешно развиваются боевые действия в районах Угледара и Артемовска. Диктатор Путін теж тримає марку. Піхота морська. Работать как слід. Прямо сейчас. Героїчно сражаються і Тихоокеанського флоту, і Северного. І щось Путіна не сильно й хвилює, що так звана елітна 155-та бригада морпіхів фактично припинила своє існування після зустрічі з нашими військовими. За найскромніших підрахунків, росіяни під час наступу на Вугледар втратили десятки одиниць бронетехніки та сотні людей з числа особового складу. Тож диванний вояка Гіркін ну просто не зміг утриматися. Терорист поскаржився на російське командування і додав, що ЗСУ за допомогою артилерії, як у тирі, розстріляли ординців. Таке враження, що повз наших генералів проїхали всі події минулого року. Втім, деякі з них є повними кретинами. Зразково повторені всі помилки, які робилися раніше. А й справді, наче дежавю, росіяни каталися великими колонами на Київщині, Сумщині, Чернігівщині, а в травні намагалися форсувати Сіверський Донець поблизу Білогорівки. Где из-за глупости, я подчеркиваю, из-за глупости российского командования была сожжена как минимум одна батальонная тактическая группа. Возможно, две. И никакой тактики та стратегии за ці місяці не з'явилося. Хоча, зачекайте, все-таки тактика є. Жінки ще нарожають, тож берегти живу силу – нічого. Пригадаємо бої під Павлівкою восени за участі вже відомої нам 155-ї бригади з Владивостока. Я в курсі ситуації. Под Павловкой. Да, там... Ну, потери бригады в Павловке, они такие же, как... Они больше, чем за две войны в Чечне. Тоді ще солдати бригади написали відкритого листа губернатору Приморського краю. Просили вивезти їх з цієї м'ясорубки, бо ж генерали, мовляв, зовсім не контролюють ситуацію. І ось вам вердикт, так би мовити, незалежного розслідування чиновника. Нічого страшного. Да, потери есть, идут тяжелые бои, вот, но они далеко не такие, как пишут в этом обращении. До слова, в Росії 155-ту бригаду морпіхів взагалі позиціонують як легендарну. В праздничному залі лучшие морпехи. Їм регулярно вручають медалі. Настрой у военных чувствуется боевой. Все награды, заслуженные за боевые подвиги, морпехам командование вручает их не первый раз. Якщо настрій бойовий, звідки невдоволення, запитаєте ви? Схоже, росіянин, який не хоче гнити в українських полях, знайшов відповідь. Ну, я скажу так, братці, ну, поки ми тут в країні порядок не наведемо, поки ми не повернемося туди і не скажемо їм своє слово, нічого не буде, ніякого порядку. Та такі заклики глушать лозунгами на кшталт «Русские не здаються». Наши военнослужащие должны знать, что они не одни, что мы вместе с ними. Мы ждем их и поддерживаем их. Мы своих не бросаем. Але ні, бросають. І про це свідчать численні перехоплення розмов росіян. Ні, ну а що ж їх не накажуть, вот этих, хто не послав-то, вот, помощь-то, вот, знаєте?
Ты что думаешь? Что? Им еще медали за это дадут. Да ты что? Тож, якщо наступальні дії московитів мають ось такий характер, то так звану спеціальну операцію вже час перейменувати на утилізаційну. Тарина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.